Чи є відкровення в церкві вашій, що без народження згори ви Царство Божого не побачите. І якщо ми подивимося по церквам, вони не проповідують цього чому? Откровення не мають. Вони повірили в підставу ту, що дав сатана. вони кроплять дітей. І кажучи, що зразу на них і Христос сходить Дух Христа, і Дух Святий, і вони зразу вже святі. І покаяні, я не знаю, і їхні імена зразу записані на небі. Нове творіння. Нове творіння приходить лише через віру, благодать через віру. Через благодать це дар Божий. Ми можемо увірувати, бо благодать і дає нам віру. Не пояснюючи цього, люди не розуміють, а як їм прийняти Ісуса. Вони настільки вже зацементувалися в своїх якихось псевдо, чуєте, християнських, антихриста. У цих откровеннях, що вони чуть не стоять на смерть за те, що треба тільки хрестити дитину. А як дитина не непохрещена, вона йде в пекло. Якщо це не розрушати, я перепрошую, як вони зможуть прийняти, як це сміття дасть їм прийняти від Бога? Інколи. Раз за разом пишуть, та ти вже говори краще по Євангелії, так я й говорю по Євангелії. Але якщо ви не можете прийняти це, якщо ви не чуєте це, яким чином вас збудити, як Дух Святий почне рухатися? Проти того всього сміття, якщо ви навіть не знаєте, що це сміття, ви його просто не допускаєте. Хто я не допускаю Бога? Що ти говориш таке? Да, не допускаєш. І ти зв'язаний, і ти раб, раб цього лжевчення. І того лжевчення так напхали в церкву багато. Але все починається. Все починається з народження згори. І що б хто не говорив, якщо немає церква цього откровення, вони не можуть рухатись. Якщо вони потім не мають откровення, що їхні. Люди, які прийняли Ісуса Христа, які народилися згори, повинні бути хрещені Духом Святим. Церква далі не може рухатися. Краще їм справді сидіти.